на піцу із своїм улюбленцем. В одному зі львівських кафе у меню з'явилась нова страва – Dog's Pizza. Неочікувана пропозиція для власників чотирилапих. Адже тепер в Україні є місце, де можна повноцінно пообідати в компанії пухнастого друга. Серед інгредієнтів – натуральні продукти, а весь прибуток заклад передає до львівського притулку тварин. Як готується Dog's Pizza та яку чотирилапі полюбляють найбільше – дивіться далі. Наша спецкореспондентка Лада Донець зі Львова. Мася, піца. Мася, будемо їсти піцу? Будемо їсти піцу? Так, будемо їсти піцу. Чотирирічна Мася ще той гурман. У їжі вона дуже вибаглива, але персональну піцу наминає залюбки. На даний момент ми вже дві піци з'їли, і при тому, що вона їсть все фактично в тій піці. І подобається, і коли ти знаєш, що ти, купляючи цю страву, допомагаєш не тільки своїй собаці, коли ти знаєш, що ці кошти йдуть на допомогу іншим тваринам, тим більше знаючи, яка зараз проблема з тваринками, які залишилися без господарів, це дуже... Дуже класно, дуже круто. Світлана ретельно вивчила склад піци, перш ніж пригощати нею свою улюбленицю. Сподобався, а головне – масі. 300 грамів вистачає, щоб наїстись, ще й трохи залишається. Складники коржу – це в нас куряча печінка перебита, морквяний фреш, так як він корисний для зору, так як для людей, так і для собак. Рисове та гречане борошно і яйця. І всі інгредієнти, які ми даємо до цієї піци, ми протестували з свого роду дієтологами та нутриціологами. Воно все затверджено, все корисно, без всяких домішків. Також ми випікаємо її без будь-яких дріжджів або стартерів. Після випікання піцу ставлять вистигати на хвилин 15, адже собакам гарячого не можна. Також обов'язково знімають шкірки з помідорів, щоб не застрягли в зубах. Першу Dog's Pizza львівські кухарі приготували наприкінці листопада. Нині число проданих дійшло вже до 30. Коли приходив наш шеф-кухар і казав, типу, а скільки зробити заготовок? Ми так думали, скільки ж дійсно, типу, як буде продаватися? То першу заготовку ми продали за 1.5 дні, і це прям було дуже вау. Власники собачок, вони більш вибагливі до того, що їм давати, ніж відверто мами, які годують своїх діточок. Зараз ініціативу тестують у Львові, а після Нового року планують впровадити ще й у столиці. Весь прибуток від Dog's Pizza заклад перераховує на потреби львівського притулку «Домівка врятованих тварин». Його волонтери вже понад 4 роки рятують тварин, а з початку Великої війни евакуюють їх із зони бойових дій та прилаштовують у добрі руки. Ми функціонуємо за рахунок людських донатів, відповідно, дуже потребуємо допомоги такої, як придумали дівчатка. В принципі, це перший старт таких піц у Львові. Я ще такого не чула. Особисто я є власником 5 собак. І залюбки їм куплю такий смаколик і таким самим чином прийму участь у акції. 30 грудня, рівно за місяць після старту ініціативи Dog's Pizza, власники львівського закладу перерахують весь прибуток від продажу новинки на потреби домівки. Долучайтесь до благодійності і ви. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».